Днями у мережі на офіційному сайті «Прозоро» оприлюднили інформацію про завершення торгів на поточний середній ремонт автомобільної дороги державного значення. Відтак, вже незабаром на частині траси H09 від Тячева до Солотвина розпочнуться ремонтні роботи. Відрізок цієї автодороги у СМТ Тересва латаний-перелатаний. Місцеві наголошують, ремонт тут вкрай потрібний. Вулиця у нас Народна, дуже погана, весь час її ремонтують, але ніяк не зроблять. То полатають зверху, машини пару раз прийду, тут машин страшно багато їздить, і весь час ями. Страшна дуже дорога, дуже б хотілося, щоб її зробили. На забор, йдеш вулицею, забори весь час мокрі, йдеш вулицею вимести тебе машини. Коротше, страх Божий, що робиться. Стараються, тепер роблять, я б не казала, що не роблять. Ті взагалі, так я може дом тут не мало. Тепер нормально. Проведений тендер 6 липня, заключена угода ШИБУ-77 на ремонт ділянки дороги національного значення 09, це від Тячева до Солотвина. Фірма-переможець, до речі, наразі проводить ремонт на відрізку даної дороги від Буштина до Тячева. Підрядник, який виграв так само тендер на цю ділянку дороги, це теж ШИБУ-77. Про її якість, я думаю, що люди бачать і оцінюють позитивно. Сподіваємося, що таким чином ми станемо на півгодинки, на 40 хвилин ближче до Ужгорода і до обласного центру. Фінансування державне. Очікувана вартість робіт – 526 мільйонів 942 тисячі гривень. Гроші були виділені 17 квітня Кабінетом міністрів. Про це неодноразово зверталися народні депутати від Закарпаття Василь Васильович Петьовка. Замовником виступила служба автомобільних доріг в Закарпатській області. Сума укладеної угоди – понад 526 мільйонів. І кошти фінансуються за рахунок Державного дорожнього фонду. Пан Ігор додає, мають сподівання, що цьогоріч дорога державного значення H09 в межах Тячівського району буде відремонтована. Адже це значно скоротить час на подолання відстані до обласного центру та інших населених пунктів. Ремонт автошляху має розпочатися всередині липня.